шановні батьки і гості, дитину вас зі святом, святом терпіння, упорства, праці. Усе це було потрібно всім, і дітям, і вчителям, і батькам, для того, щоб закінчити навчальний рік. Сьогодні у нас свято останнього дзвоника, свято, якого немає в жодному календарі. В цьому святі зустрічаються біля розлуки і світлої надії, сум прощання і радість зустрічі з майбутнім. Сьогодні прощаються з рідною школою наші випускники. Шановна громадо, давайте дружними оплесками зустрінемо випускників 2014-2015 навчального року. Вони найкращі у своєму життєвому пізні. Натхненником їхнім та підтримкою останні два роки була класний керівник, енергійна та щиросердна Пронякіна Ольга Іванівна. Вона навчала учнів сміливо йти вперед, бути впевненими у собі, не відступати перед труднощами. Оплески, оплески! Гучніше! Вона сьогодні серед нас, у мирному Кременчуці, у красивій школі, і дарує нам пісні. І справжня українка! Дякую! Слава Україні! Школа, наша рідна школа, казка тепла й доброти, стежка від тебе, Хрещата, б'ється в далекі світи. Не забуду тієї хвилини, як проходив останній урок.
із журбою, сумлінням, тугою, як лунає останній дзвінок. Thank you.
батькам велике спасибі за те, що дозволили своїм дітям вийти і підтримати 11 клас, який не злякався дощу і вийшов станцювати свій останній танок. Отже, Все, молодцы!